Операцію робить Давінчі. Це ім'я робота. Ось його щупальця, вони занурюються усередину пацієнта і керують цими щупальцями лікар, який знаходиться за кілька метрів від операційного столу. Він все бачить на екрані і керує джойстиками. У руках хірурга не скальпель, а джойстик. Більше жодних асоціацій з комп'ютерними іграми. Тільки високотехнологічна хірургія. Інструменти і камера дістаються хворої ділянки через невеличкі отвори в тілі, як під час лапароскопії. А далі лікар дає завдання роботу. Коли я працюю, у мене повне відчуття, що це мої руки знаходяться всередині пацієнта і що це вони здійснюють усі маніпуляції. Завдяки роботу ми отримуємо максимальну точність та максимальний огляд. Професор Алькарас зізнається, яким би досвідченим і талановитим не був хірург, у деяких моментах робот має переваги. Роботизовані інструменти працюють як на шарнірах. Вони забезпечують обертання більше, ніж на 360 градусів. Наші інструменти мають 500 градусів, більше, ніж у наших рук. Робот не помиляється, не втомлюється, у нього не буває поганого настрою. Повністю відсутній людський фактор. Директор клініки сеньора Кабрер каже, завдяки новітнім розробкам вони зводять до мінімуму хірургічне втручання у звичному розумінні. Ріжуть лише в крайньому випадку. Ми називаємо ці методики хірургія через природні отвори. Це може бути пупок, рот, це може бути піхва. Наші хірурги спеціалізуються саме на таких операціях. І тут є курйоз. Нам іноді доводиться вчити наших хірургів робити звичайні операції, які потребують розрізів. В операційній саме проходить операція без скальпеля. Це пухлина прямої кишки. Як правило, в чоловіка дуже вузький таз і дуже складно видалити пухлину через один отвір. Тому якщо ми підходимо до цієї пухлини з двох боків, нам набагато легше її видалити. Доктор Ласі марить часом, коли роботи-хірурги не просто виконуватимуть накази людини, а й самі прийматимуть рішення. Та в найближчих планах, уже за 5 років, віртуальний пацієнт. Ми мріємо створити таку модель пацієнта, в якого ми закладаємо всі параметри, всі його дані, результати МРТ, КТ, його індивідуальні особливості. І перед операцією на реальному пацієнті ми оперуватимемо віртуального пацієнта. Це дозволить нам побачити всі можливі ускладнення. Але вже нині точність, з якою працює робот, звела до мінімуму період відновлення людини після операції та можливі ускладнення.